Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про історію українських прізвищ, яка почалася багато століть тому, коли люди ще не мали постійних родових імен, а користувалися лише власними іменами, часто ідентифікуючи себе за місцем проживання, професією чи родовими зв'язками. Спочатку прізвища не були поширеними, і люди могли мати одне лише ім'я, яке не допомагало розрізняти одних від інших. З розвитком суспільства та соціальних структур з'явилася потреба в більш точному позначенні кожної людини. Це й стало причиною виникнення прізвищ. Одним із перших способів формування прізвищ стало використання імені батька. Так виникли прізвища, що вказували на родову приналежність. Наприклад, Іванович чи Іванова. Це означало син Івана чи дочка Івана. Такі прізвища стали популярними серед селян, адже це було зручне і зрозуміле позначення, щоб не заплутатися серед великої кількості однакових імен у селах. До таких прізвищ також належать Сидоренко, Петрович, Андрійчук. Ці прізвища указують на те, що їх носії були дітьми людей з іменем Сидор, Петро або Андрій. До сьогодні в Україні є 3 складові в повному імені: ім'я, ім'я по батькові та прізвище. Це стандарт. Наприклад, Олександр Олегович Павленко або Марія Павлівна Дорошенко. І ще один приклад – Петро Іванович Шевчук. З часом виникли й інші прізвища, що вказували на професії людей. У сільських громадах часто можна було зустріти людей, які мали своє ремесло, і це відображалося в їх прізвищах. Так, наприклад, прізвище Шевченко походить від швець – Schumacher, коваль – blacksmith, ткач – weaver або пекар – baker. Є ще й такі прізвища, як лісовий, від того, що людина працювала у лісі або жила поблизу лісу. Мельник – людина, що працювала на млині. А також дудник – той, хто виготовляв дуди. Традиційні музичні інструменти. Деякі прізвища з'являлися через місце проживання людини, якщо людина родом з певного міста або села. Це також могло стати частиною її прізвища. Прізвища Київський, Чернігівський указувало на те, звідки походила людина, що також допомагало ідентифікувати її серед інших. Є й цікаві приклади прізвищ, що виникли через те, що людина жила у певних природних зонах. Подолянин, полтавець, Карпюк від Карпат. Іншою цікавою категорією були прізвища, що описували зовнішність людини. Це могла бути
таке прізвище, як Гаркавий, Білий, Кривий, Шраменко, Вовк чи Лис. Вони могли свідчити про особливості зовнішності людини. Наприклад, колір волосся або шкіри. Прізвище Вовк могло бути асоціацією з рішучістю або сміливістю, а Лис з хитрістю чи спритністю. Такі прізвища також можуть відображати рису характеру, як, наприклад, прізвище Левченко, що символізує силу або мужність. Крім того, на характер людини могли указувати і інші прізвища: Грім, Сокіл, Голуб, що не лише пов'язувалися з певними рисами, але й уособлювали зв'язок із природними явищами чи тваринами. Існувала і друга група прізвищ, пов'язаних з природою або тваринами. Прізвища як Зайчук від зайця, Вовченко від вовка, Березюк від берези, або Лісовенко від лісу відображали зв'язок людей з природними об'єктами, які були частиною їхнього повсякденного життя. Прізвище Грінчук, наприклад, може бути пов'язане з якимось зеленим лісовим рослинним середовищем або навіть місцевістю, де було багато зелені. Прізвища, пов'язані з іменами святих, виникали через релігійні традиції, коли родини отримували прізвище на честь святого покровителя. Наприклад, Петренко або Микитюк. Вони відображають зв'язок із християнськими святими. Прізвища, що указують на характер людини, утворювались через спостереження за її рисами чи поведінкою. Наприклад, добрий, веселий, твердий. З часом шляхетські роди почали використовувати прізвища з закінченням типу «енко» або «іч», що свідчило про їх вищий стан у суспільстві. Прізвища як Шевченко, Тарасенко або Лавріненко найпопулярнішими прізвищами в Україні на сьогодні є Коваль, Бондар, Шевченко, Іванов, Петров, Ткач, Сидоров, Лисенко, точніше Лисенко. Прізвище Коваль свідчить про заняття ковальством, Бондар – про роботу з деревом, муляр – той, хто працював із цеглою та каменем у будівництві, гончар – майстер, що виготовляв посуд і різні вироби з глини, стельмах – ремісник, який виготовляв дерев'яні частини будівель, як двері та вікна. Кравчук – той, хто шив і ремонтував одяг. Чоботар – спеціаліст, що робив і ремонтував взуття. Різник – людина, яка займалась обробкою м'яса. Ці прізвища можуть передавати історію поколінь, традиції та спосіб життя. Водночас, деякі українські прізвища мають корені в інших країнах і культурах, що виникли через
міграцію, торгівлю або інші історичні обставини. Прізвища як Гросман, Шмідт або Левін мають європейське походження, що є відображенням історичних зв'язків між народами. На цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, які українські прізвища ви знаєте. Також пишіть свої враження від цього відео. Пересилайте це відео своїм знайомим, друзям, котикам, собачкам, білочкам, всім, хто вчить українську мову. Ставте вподобайки. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Па-па!